Тобі не холодно? Ні. А чому? Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко? Так. А звідки ти знала? Люди завжди приносять мені яблуко. Тож запаліть свічку пам'яті 23 листопада. За традицією, четверта субота цього місяця традиційно вшановують пам'ять жертв голодоморів в Україні. І сьогодні у темі дня будемо говорити про те, що таке голодомор, що таке голод. Будемо руйнувати радянські міфи разом із кандидатом історичних наук, тренером Центру досліджень визвольного руху Ігорем Бігуном. Добрий вечір, пане Ігор. Добрий вечір. Ви сьогодні приїхали до Запоріжжя з Києва, так? Так. Власне, ви приїхали із таким тренінгом, підготовкою до дебатів щодо обговорення із студентами, так я розумію, з працівниками громадськості, щодо суперечливих таких питань радянської доби, які зараз ще суспільство не досить однозначно сприймає. От, можете кілька слів розказати, як шукати історичну правду? Так, власне, по суті, цей тренінг передбачає таке, ніби як підготовку учасників дебатного турніру, який відбуватиметься в кілька етапів. Фінальний етап, який буде в Києві 28 листопада. І учасники, тобто команди, які вийдуть у фінал, вони будуть дискутувати на кілька їх тем, які ми визначили, як такі досить ще дискутивні в самому суспільстві. Це про те, як нам ставитися до комуністичного режиму в плані, чи можна його засудити так само, як ми в Нюрнберзі засудили, як світ в Нюрнберзі засудив націонал-соціалістичний режим. Як взагалі бути зі спадщиною Радянського Союзу? Чи є Україна правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки? Чи ми орієнтуємося на спадщину, наприклад, УНР? От. І чи взагалі реабілітація? От, наприклад, реабілітація. Є новий закон про реабілітацію жертв комуністичного тоталітарного режиму. Хто підпадає під цю реабілітацію, кого потрібно реабілітовувати, а кого не можна, наприклад. Чи ті співробітники Держбезпеки, чекісти, які спочатку самі репресовували людей, а потім теж були засуджені своїми наступниками, хто вони? Вони однозначно кати, чи їх можна за законом теж реабілітувати? Ось ці такі питання і будуть розглядати, будуть сперечатися щодо них учасники цих дебатів. І моя функція була дати їм такі матеріали, інформацію стосовно того, по-перше, що є за тема, як її розкрити, де знайти літературу чи джерела, документи, щоб якісно підготуватися. Ви представляєте, Центр досліджень визвольного руху так. І сайт «Історична правда». Так? От, власне, ви роботуєте з джерелами історичними, так? І якщо казати про Голодомор, то де шукати цю історичну правду? В першу чергу, все в архівах. Джерела основні в архівах, і ті джерела, які засвідчують саме злочинний характер Голодомору, тобто як організованого згори злочину тоталітарного режиму, вони, звичайно, є в архівах. І це і документи комуністичної партії, документи осередків компартії різного рівня. Вони зберігаються і в обласних архівах, і в Києві є Центральний державний архів громадських організацій. Це колишній архів
комуністичної партії, відповідно, там от всі партійні документи зберігаються. Так само є галузевий державний архів Служби безпеки в Києві, є архів її регіональних підрозділів, зокрема, наприклад, архів управління СБУ в Запорізькій області. Там дуже цікаві документи, які до 2015 року були, ну, от, мали дуже обмежений доступ. І там, власне, документи органів держбезпеки, по-перше, про те, як селянство опиралося колективізації, власне, а фактично Голодомор був наслідком політики колективізації. По-друге, там документи, які фіксують і суспільні настрої, і взагалі вони фіксують те, що, ну, фактично, його не було видно, скажімо так, от людським оком, це не було очевидно, але це інформація, яку чекісти отримували від своєї агентури, від своїх доносчиків, і, ну, вона оберігалася під грифом цілком таємно, і там, ну, це не пропагандистська інформація, це та інформація, ну, яка, ну, більш-менш відображала реальну ситуацію тоді. Знаєте, Суспільне Запоріжжя підготувало такі спогади наших працівників, представників громадськості, про те, що їм розповідали їхні родичі про Голодомор 32-го, 33-го та 46-го, 47-го. Давайте подивимося про ці спогади. Давайте. Мій тато відтоді все їсть з хлібом, навіть макарони. Я бачила те поле у Херсонській області, куди він бігав потайки ловити ховрахів, а потім їсти їх. Йому було 9. Дід розповідав, що в 46-47 роках йому пощастило пережити останній Голодомор. Його родина з 4 дітей та матері ледь-ледь зводили кінці з кінцями. За свято було поживати старі свинячі шкірки, які потім ховалися у запічок. Одного разу діду пощастило у десятку кілометрів від хати знайти в напівзруйнованому понівочному снарядами магазині у льосі кастрюльку з 20 зануреними у вапно яйцями та перерослими картоплинами. Цієї їжі вистачило родині на 2 місяці. Бабуся часто згадувала Голодомор 1946-1947 років. Як вона лягла в той час, як в неї спухли ноги, руки, вона більше не могла піднятися, щось сказати, а просто бачила своє розпухше тіло, бо вже декілька, не те що днів, а тижнів, голодувала. Мама просто розпарювала водичці, корінці, листя та те, що було під рукою, власне, якась деревина. А тато зібрав ті речі, які лишились, це хустка, якась там куртка, та пішов просто жебракувати, аби врятувати родину. От, власне, ми чули спогади переважно 46-47 роки минулого століття. От якщо казати про Голодомор та голод, от чим відрізняються ці поняття? Коли був Голодомор, коли ми можемо про це казати, а коли голод? Передусім, головна відмінність полягає в тому, що Голодомор – це, ну, штучний голод, який цілеспрямовано організований. А просто голод зазвичай є результатом, ну, несприятливих там, погодних умов, неврожаю. Ну, тобто це все-таки природне явище, яке, ну, якому влада може або, ну, якось його спробувати припинити, там, допомогти громадянам, або, ну, пустити все на самоплин, ну, як це часто бувало в Радянському Союзі, там, вже в 21-му році, в 46-му відповідно. Але головна відмінність в тому, що в 32-33 роках мало місце, ну, цілеспрямований намір знищити частину от, української нації саме через от, морення голодом. Це полягало в тому, що, ну, по-перше, насильницьке заганяння людей до колгоспів, обкладання нереально високими планами хлібопоставок, завідомо, які не були завищені, які неможливо було виконати в принципі, і дуже великі штрафи для тих
хто не виконував ці хлібопоставки. І, відповідно, штрафи передбачали вже конфіскацію всіх інших харчів, так само конфіскацію посівного зерна, тобто того, яке було призначене для вирощення наступного врожаю, і навіть, відповідно, його конфісковували, відповідно, не могли селяни засіяти землю, як наслідок, в них не було і наступного врожаю. Сукупність цих факторів дозволяє нам говорити про те, що Голодомор – це був цілеспрямований геноцид. Це 32-33 роки минулого століття. Так. А якщо казати про післявоєнні роки Другої світової, 46-47? Там причиною все-таки була неврожайність. І я читала, що все ж таки думки істориків, вони різняться, так, з цього приводу? Думки істориків різняться. Я тут можу послатися, власне, на думку Національного музею «Меморіал Голодомору», який є в Києві, який є, мабуть, головним таким авторитетом в дослідженнях, власне, Голодомору. І вони саме геноцидом називають штучний голод 32-33 років. Колись навіть цей музей і називався «Музей голодоморів у множині», але згодом вони перейменувалися, тому що все-таки за ознаками ось 32-33 роки, там він унікальний просто порівняно з голодом 21-го року, порівняно з голодом 46-го року. Якщо їх усі називати голодоморами, геноцидами, то це виходить дещо, знівелює трагічність і злочинний характер голодомору, який здійснила радянська влада в 32-33 роках. Тобто ми маємо все ж таки розрізняти, так, ці поняття. На мою думку, так. Якщо говорити про міфи, так, щодо голодоморів, які вони ще є? Міфи ті, які тягнуться ще з Радянського Союзу, навіть з часів самого Голодомору, фактично радянська влада послідовно заперечувала штучний характер Голодомору і свою вину в ініціюванні його. Все списували на засуху, на неврожайність, занижували кількість померлих. Тобто, зазвичай, комуністична влада і навіть комуністична партія України сучасної в своїх друкованих виданнях писали там про максимум кілька сотень тисяч померлих. Хоча насправді є офіційні дослідження Інституту демографії Національної академії наук, які визначають кількість померлих внаслідок Голодомору в районі 4 мільйонів. Тобто я дивилася цю інформацію на сторінці Facebook Інституту національної пам'яті. Так. І у 1932-33 році загинуло 3 мільйони 941 тисяча людей, осіб. Це в Україні, так? Так, тобто, звісно, про кількість ще дискутують. Є історики, які вважають, що загинуло насправді до 7 мільйонів, тому що чимало було смертей, які не фіксувалися документами ніякими. Ось тому, в будь-якому разі цифра, ця 3,9 мільйонів, це мінімальний поріг. Це мінімальна достовірна така цифра. Можливо, подальші дослідження і нові якісь документи, які будуть знайдені, вони дадуть змогу вже якусь нову обґрунтовану цифру назвати. Окрім того, ще, якщо дозволите, ще один з міфів назву. Це теж дуже, він набув, можливо, поширення в сучасній російській пропаганді. Коли вже не мають змоги, як би сказати, заперечити масштабність Голодомору, то починають так перекручувати, щоб покласти провину на населення, або на якихось там місцевих функціонерів комуністичної партії, радянських органів, що, мовляв, це не Москва в особі Йосипа Сталіна організувала Голодомор, не уряд радянський видавав там
накази про плани хлібопоставок, накази про штрафи, накази про так звані чорні дошки, коли села чи колгоспи, які не виконували хлібопоставки, ізолювалися фактично. А що це нібито місцеві українські партійні керівники, вони хотіли вислужитися перед Москвою, і вони, ну, ніби з власної ініціативи оці от хлібопоставки завищували, грабували селянство, реквізували харчі, ну, і, мовляв, що це підводиться до такого висновку, що нібито вони самі себе, українці самі себе заморили голодом, ну, що є повним абсолютно абсурдом. Ви знаєте, наша творча група Суспільного Запоріжжя побувала у нашому архіві обласному запорізькому. І давайте подивимося, от які документи свідчать саме про випадки загибелі у ті роки, 32-33 саме у Запоріжжі. Досліджуючи документи, архівісти нашого Державного архіву Запорізької області дізналися про жахливу трагедію, яка сталася у місті Запоріжжі саме в ці роки. У нас зберігаються книги реєстрації актів цивільного стану відділів ЗАГС міста Запоріжжя. І саме за цими документами, які у нас зберігаються, ми дослідили такі жахливі факти. У книгах реєстрації актів цивільного стану за 32-33 роки, це оригінали, містяться записи про смерть дітей віком від 1 дня до 4 років, які утримувалися тоді у будинку немовлят. Будинок немовлят знаходився по вулиці Рози Люксембург, 7, зараз Олександрівська. Діти помирали, тобто тут вказано причина смерті, виснаження, голод, інтоксикація, шлункові захворювання, катар кишечнику, такі причини. І усього з травня місяця 32-го року до листопада 33-го року місяця записи померло у цьому будинку 726 дітей. Прізвище померлого, наприклад, Савченко Ліля, 2 роки. І причина смерті, от, у неї катар кишечника. Ось ще запис Рябоконь Грицько. Теж 2 роки. Помер 20 липня 33-го року. Причина – істощення. Цікавились за цей період з 7-8 року тільки науковці, архівісти. Для того, щоб інші люди дізналися про цю жахливу трагедію, тобто досліджували документи, писали статті, виступали на радіо от з цим фактом. Так. Пане Ігоре, от на вашу думку, чому вчить нас історія минулого? Історія з Голодомором? Так. В першу чергу, я думаю, це історія нас вчить тому, що жодна, скажімо так, чужа влада не буде дбати про добробут України, якщо тільки ми самі, якщо ми самі про себе не подбаємо, в першу чергу, то жодна інша влада не буде дбати, по-перше. По-друге, ну, ми мусимо розуміти, що тоталітарні режими, такі як комуністичний режим, і, зрештою, нацистський режим, вони ніколи не думали саме про те, як зробити життя людей краще, попри те, що вони проголошували там про боротьбу за справедливість, про побудову якогось кращого суспільства, проте це все були в основному декларації заради політичних амбіцій тих керівників, заради якихось їхніх нереальних візій, заради їхніх соціальних експериментів. І, відповідно, жоден тоталітарний режим не може бути виправданий ніякими такими твердженнями там, про якісь зарплати, дешеві продукти чи якусь вдавану стабільність, якщо фактично кожен із цих режимів, комуністичний режим, в першу чергу, він будувався на кістках тих людей, які загинули під час Голодомору, які були заморені голодом, які були потім розстріляні, репресовані, депортовані і так далі. Ну і зрештою,
ті наші співгромадяни, які, наприклад, не підтримали незалежну Україну в 1919-1920 роках, які повірили комуністам, наприклад, і там підтримували радянську владу, ну, зрештою, вони жорстоко за це поплатилися в 1932-33 роках, коли вони вмирали від голоду, і це не поодинокі випадки, наприклад, коли насправді люди, які були переконаними комуністами в 1918 році, в 1933 році, вони вже бунтували і допомагали якось своїм односельчанам харчами і там, по суті, діючи всупереч офіційній тодішній радянській політиці. А на вашу думку, чому було обрано саме от селянство? Саме ж вони найбільше постраждали, чи як? Так, ну, тому що селянство складало 85% населення тодішньої України, Української соціалістичної радянської республіки. І тому що це було в рамках здійснення політики суцільної колективізації. Тобто 1929 рік, стаття Йосипа Сталіна в газеті «Правда», рік великого перелому. В статті йшлося про те, що там потрібно взяти курс на суцільну колективізацію. Тобто це було в рамках ідеології більшовицької, тобто знищення приватної власності, а село – це ж люди, які володіють землею, тобто вони володіють приватною власністю. І в рамках, з точки зору більшовизму, це були куркулі, як їх називали. Відповідно, колективізація була покликана знищити таких от сільських одноосібних господарів і перетворити землю на власність, по суті, держави або власність суспільства, але все одно держави в будь-якому випадку. І тому за планами комуністичної партії до 1930-31 років колективізація суцільна мала бути завершена на 100%. Проте через спротив селянства... Потужний спротив? Так, спротив був надзвичайно потужний. В 1930 році відбулося біля 4000, якщо не більше, різноманітних бунтів, навіть збройних виступів в усіх куточках України, починаючи від Поділля, від Шепетівської округи, яка тоді була прикордонна, аж до Старобільської округи на сучасній Луганщині. Тобто там в деяких місцевостях, за повідомленням органів ДПУ, йшлося навіть про повстанський рух, коли селяни просто громили колгоспи, вони громили органи влади, вони навіть вибирали старост, тобто призначали своїх, так би мовити, представників влади, організовували повстанські загони, і для того, щоб їх придушувати, влада відправляла реально військові частини, військ ОДПУ з кулеметами, зі зброєю. І тому через те, що колективізацію не вдавалося виконати форсованими темпами, тому радянська влада дещо міняла тактику. Тобто, коли перший етап колективізації провалився, то навіть дозволили виходити з колгоспів, і тоді люди масово почали залишати колгоспи. Але пізніше влада просто вирішила діяти так, що одноосібників обкладати нереально високими податками, а для тих, хто вступали в колгоспи, робити певні якісь пільги. Фактично, метою було поставити людину перед альтернативою, що або якщо ти одноосібник, то ти просто не виживеш, ти розоришся і фактично і сам загинеш. А єдиний випадок, єдиний варіант, коли можна було існувати, це вступати в колгоспи. А звичайно, що оскільки був затверджений план, річний план хлібопоставок, то колгоспи не могли з ним впоратися, тому що це були досить неефективні господарства, і перші люди, які вступали в колгосп, вони позбавлялися своєї приватної власності. Вони ніби ставали такими найманими працівниками на підприємство у вигляді цього колгоспу. Тобто селяни не хотіли віддавати свою власність? Не хотіли, а ті, які вступали в колгоспи, в них була низька мотивація. Крім того,
не вистачало тяглової сили, тому що ну, хтось просто, наприклад, там, забивав свою худобу, щоб не віддавати в колгосп. А виробництво тракторів в Радянському Союзі не встигало за потребами. Ну і відповідно вже, по-перше, голод почався навесні 1932 року, плюс через те, що хлібопоставки не можна було виконати, то влада змушувала селянство компенсувати це тим зерном, яке призначалося для посіву, для того, щоб засіяти і отримати новий урожай. І через це їм не було чого ну, їсти наступного року. Ну і це провокувало новий голод. Керівники Комуністичної партії України про це знали, тобто вони отримували інформацію, вони передавали це нагору, зокрема я Лазарю Кагановичу, Сталіну, однак вони на це все не реагували, вони офіційно трактували це як начебто те, що селяни ледачі, що це або що це все якісь саботажники-шкідники, які навмисно ховають десь харчі і не хочуть здавати. І вони ще більше закручували гайки, прирікаючи українське село ну, на смерть фактично. Ну, аби такого не повторилося, все ж таки ми маємо про це говорити, маємо розповідати, маємо знати, так? От про цю історичну правду. Я дуже дякую, маємо вже завершувати. Дуже дякую, що сьогодні ви звітали до нас на ефір. Я знаю, що у вас дуже мало часу залишається до потягу, тому дякую вам ще раз. Вам дякую. То закликаю наших громадян все ж таки запалити свічки пам'яті 23 листопада о 16 годині. Це день, коли 4 субота листопада, коли традиційно вшановують пам'ять жертв Голодоморів в Україні. Побачимося на Суспільному.